Доброго дня. Ми вітаємо усіх, хто дивитиметься, хто слухатиме нашу розмову з Наталією Часниковою в рамках циклу програм Я і ми Суспільні технології. Це авторська програма пані Наталі. Вона філолог, магістр богослів'я в галузі християнської освіти, доктор практичного богослів'я. Вітаємо пані Наталя. Вітаю! І я прочитав ось таку цікаву штуку: що вчення про владу закономірність її походження її функціонування. Розвитку, типи, види влади, її об'єкти, е, суб'єкти, носії, форми, функції, задачі, механізми, норми і принципи, сутність і особливість поділу влади, взаємодії влади з іншими сферами життя та різного роду влади поміж собою все це називається кратологія. І коли я це прочитав, пані Наталі, вона сказала: а я якраз писала. Кандидатську диссертацію чи докторську? Ну, докторське практичне богослов'я, і в нас в мене була така тема кратологія в християнському контексті. І зазвичай іноді люди посміхались, чуючи таку тему, хоча насправді тема досить серйозна і досить така обширна. Але я хочу, щоб сьогодні ми з вами, мабуть, зосередилися на владі як формі взаємовідношень між людьми, групами людей. А можливо, і встигнемо поговорити відношення між державами. Отже, кратологія це не про кротів, а дисертація це, це не про десерти. Ні. Слово крат, так воно навіть в грецьких іменах було гіпократ там. І Так далі. А взагалі ми в багатьох словах, я от з дитинства пам'ятаю, ох, бюрократи там говорили. Ну, бюро, це наче стіл <сум> бюрократи. там, Ну ми кажемо демократія, там, партократія і різні це слово зустрічається часто. Отже, кратус це значить е, влада. Прошу, я тут заговорився і е, згадав от таку штуку. Нам іноді це слово чомусь не подобається, воно начебто якось тисне на людину, от чисто психологічно. Ми розуміємо, що без цього ніяк не можна. Тобто, за кимось ж має бути останнє слово, якщо десятеро людей в кімнаті, ну, ну можливо, за самим розумним, хто всіх помирить, і кожному запропонує ну, якийсь такий як це сказати, компроміс. Але от у, в творі майстері Маргарита, там Єшуа Ганоцрі, Є, говорить таку е, досить відому фразу, будь-яка влада є насиллям над людьми, але настане час, коли не буде влади ані кесарів, ані будь-якої іншої влади. Людина перейде до царства істини і справедливості, де не буде потрібна взагалі ніяка влада. Ось така яскрава промова. Багато хто її пам'ятає, вона запам'ятовується якось. Ну, це таке якийсь ідеал, царство істини і справедливості, тобто, це коли у людей або не буде ніяких потреб вже, тобто не потрібно буде вирішувати якісь насущні запитання, як вполювати маму та й нагодувати плем'я, так? Або коли люди перестануть мати різні точки зору і пропозиції щодо вирішення проблем, тобто буде така любов і взаєморозуміння, що не будуть потрібні навіть слова, щоб домовлятися про щось, а просто всі будуть. Ну, як Ісус сказав, як ангели Божі на небесах, або написано в писанні Ви Боги і сини Всевишнього всі ви. Ну, але поки, поки це в наших молитвах, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі, ми говоримо про владу, якою вона є сьогодні. З чого. Почнемо висвітлення теми, пані Наталі. Ну, я хочу звернути увагу, що насправді влада вона недалеко від нас. Вона не стосується дуже глобальних якихось структур, чи лише держав, чи політичних якихось постатей. Насправді, владою просякнуто все, все наше життя. І перше, на що я хочу звернути увагу, що. Влада, по суті, це спосіб, в який людина може реалізувати свою волю. Ми знаємо з Писання Святого, що Бог створив людину з свободною волею. Тобто сама влада як здатність людини керувати собою чи групою людей, чи спільно з кимось керувати це. Божий, скажімо так, вклад в людину. Тобто Бог нам дав з одного боку таку, таку річ, як влада, яку ми можемо використовувати на добро. Але іноді ця ж влада вона може обертатися і проти людей. І якраз люди вони відповідальні за те, щоб той, той скарб, який дістався від Бога, правильно використовувати. Якщо говорити про ось цитату з фільму, то тут цікавий момент, але він справедливий про те, що влада ну, якось пов'язується з насильством. Хоча теж не зовсім правильно говорити лише слово насильство можна ще інші синоніми, щоб було зрозуміліше сила. Тобто не лише насильство, але це сила і могутність. То тут вже трішечки інші, інші нотки звучать. Да? Бо насильство, звичайно, воно має виключно негативний аспект. Але якщо ми візьмемо взагалом, то, наприклад, проти злочинців, коли насилля застосовують, то в принципі ми розуміємо, що це норма. Да? А коли проти. Громадянина, який нічого не вчинив поганого насильство робиться, то звичайно ми розуміємо, що щось тут не те, це неправильно, так не повинно бути. Тобто, ось перше, що я вже зазначала, важливо, що, що в реалізації влади є свобода волі людини. А друга, те, що ми маємо за це відповідальність і це пов'язано з використанням сили, насильства чи могутності. Так, ну звісно, от владою все просякнуто, я згадую багато дуже цитат з Біблії про владу. Наприклад, чомусь згадав в книзі Еклезіаста. Він спостерігає, автор спостерігає, як воно все влаштовано, як все функціонує, і каже, що я побачив, що нерідко людина владарює над іншою людиною, але на шкоду. Тобто, ну, хоч це краще, виходить, як завжди, якісь перекоси. А також приповість про. Багато людину, яка наймала робітників, і коли розраховувалась, там суперечка про справедливість виникла. Ті, що пропрацювали весь день, почали нарікати, бо першими він, по-перше, заплатив тим, хто на одну годину прийшов. І тоді, коли вони нарікали, що він несправедливо вчинив всім однаково заплативши денну за, за день роботи, як тоді було прийнято, він сказав: хіба я не маю влади? У своєму розпоряджатися так, як я хочу. Тобто, це мої гроші, моє срібло, моє майно. Отже, питання влади і кожної людини, у кожного з нас є щось моє, так? майно, приватна власність. І от право нею розпоряджатися, наприклад, я хочу дати людині, яка просить милостиню, там ці там, 20 гривень, чи я хочу собі купити там, шоколадний батончик і з'їсти його. Тобто, це от ну, таке, що ближче до нас і зрозуміло. Тобто, вона скрізь дійсно це можливість. Зробити те, що я хочу, що я вважаю за потрібне. Але коли ми говоримо а напевно, ми сьогодні говоритимемо тільки в такому соціальному розрізі, а, моя влада над іншою людиною, скажімо, над моєю дитиною, а, і, і влада іншої людини наді мною. Тобто, ми не говоримо про владу над там людини над природою, це окрема тема, напевно. А от саме такі соціальні взаємини, тобто, є якась потреба, і між нами виникають альтернативні там. Думки точки зору, і через це виникають такі конфліктні ситуації, коли або хтось має довести, що він краще розуміє, більший досвід, ну, тобто авторитетність свою, або чимось підкупити, як ми сказали. Там, Наприклад, влада над дитиною. Тобі треба, щоб дитина з тобою пішла ти кажеш, якщо ти зі мною підеш, то в кінці я тобі дам шоколадку, там, чи що вона любить, чи е, е, відведу тебе в парк розваг на якусь там гойдалку. От і таким чином ти, ну тобто різні підходи, але це можливість, ну скажімо, ну маніпулювати, дозвольте сказати, якось чи, і, і іншою людиною в певних цілях. Ну вже прозвучало ще одне ключове слово, а це теж з розряду асоціативних, да, тобто маніпулювати, маніпулювати. Ну, я хочу якраз звернути увагу, що маніпуляція це не завжди може бути. Правомірне використання влади, да і не завжди це є синонім повного влади повного владу. Бо як я зазначила, на початку від людини залежить відповідальність, як вона цю владу використовує. А ось ви пригадували дуже цікаві історії. Одна з історій, це про те, як господар це з Біблії, да, історія з Біблії, як господар, оплачуючи роботу своїх співробітників, да, скажімо, сучасною мовою, він заявив про те, що в його владі оплачувати ті, ну, ту суму, яку він вважає за необхідне. І тут два моменти, якщо з точки зору науки кратології, цікавої науки, яку ми сьогодні згадали. По-перше, що ось в цих відношенах, відносинах є дві сторони. Скажімо, ту владу, яку ви описали в цій притчі, пригадали цю історію, її можна назвати економічною. Якщо ми візьмемо від, у відриві від Біблії, ось візьмемо, що така сама історія, наприклад, трапилася в сучасному житті, да? господар підприємства, володар підприємства, він сам визначив оплату, це буде сказано не зовсім точно. Насправді він не сам визначив оплату, він заключив спів. Особою, яка згодилася на виконання робіт певний договір. Тобто, щоб влада була владою, потрібно дві сторони. Хоча, можна сказати, що людина володе сам собі да, над своїми почуттями, можливо, повинен, да, над своїм життям, але, в принципі, якщо ми говоримо про владу в класичному розумінні, є дві сторони. І влада, вона обмежена владними повноваженнями. Знову ж таки, ці владні повноваження не даються людині від народження. Ці владні повноваження виникають на основі певних стосунків і певних домовленостей між учасниками ось цього, цього процесу. Звичайно, тут можна сказати, може бути багато зловживань. Ну, наприклад, ви згадали владу батька над дитиною, да, батьків над дитиною. І тут. Справедливо, це те, що ця влада батькам надається від народження їхньої дитини, да? тобто вони відповідальні за неї, отже, вони мають над нею назву. Але якщо батьки будуть, звичайно, зловживати своєю владою для того, щоб, ну, наприклад, дитина каже, я хочу займатися. Танцями, да, або я хочу займатися малюванням. Батьки говорять, ні, ти будеш займатися ось саме цим. Тобто, в даному випадку, це буде вже зловживання владою, Оп, тому що тому, що влада стосується визнання кожної людини, її гідності і поваги до неї. Тобто, оце цей момент, що дитина це окрема особистість. Це, от окрема людина, образ Божий, і що вона інша. Вона не, об... не не моя власність в тому сенсі, що якщо я чогось там не зробив, моя дитина має там стати тим, ким я хотів, але не став, і так, так би мовити, працювати мою програму, бути моїм продовженням це зловживання, тому що це неповага до особистості, до того, що у дитини якісь свої бажання, свої потяги, якісь природні. Вона тягнеться до іншого, і я просто ігнорую це. І в такому разі я поганий володар. Ну, можна і так сказати, ви не виконуєте в повній мірі свої права і обов'язки. Бо знову ж таки, коли ми говоримо про владу, про владні повноваження, про те, що це двосторонній процес, і, відповідно, у, у когось є права, у когось є обов'язки, і, навпаки, теж є права і обов'язки. Тобто, це йде як додаток до влади, влади права та обов'язки. Це важливо з кількох причин. Ну, Зокрема, я хочу, можливо, трішечки відхилитися да, від, від теми, а згадати історію суспільства, да, як історія суспільства дійшла до того, що є, наприклад, держави, да, хтось керує державою. І для повного розуміння, що ж це взагалі таке за явище, як так виникло. Ну, По-перше, я хочу звернути увагу, що взагалі. Влада, як політика, так, як політична влада, тобто стосовно держав та міждержавних відношень, можна сказати, що вона появилася не дуже рано, а вже після того, як були сформовані економічні та сформовані родинні інститути, тобто коли вже були сім'ї і коли люди мали економічні відношення. І що далі відбувалося? Ось ви коли-небудь замислювалися, як цар взагалі чи князь, чи вождь він ставав, займав таку владну позицію? Спочатку ми, от, до речі, біблія цікава книга. Там як моделі в таких простих розповідях, мені здається, показані дуже глибокі речі. Перший цар Ізраїля Саул і реакція, значить, от, Самуїла. Самуїл, це як жрець, це ще не Ну, ще не було в Єрусалимі храму, він на висотах приносить. Тобто кожне село має якусь гору поряд, оскільки це високо до неба, то ясно, що там Бог ближче, всі піднімаються на пагорб, там стоїть жертівник, і цей Самуїл ходить отак з пагорба на пагорб і приносить там жертви. Тобто він якийсь от, можна сказати, ну, дозвольте слово, шаман, як от у древніх племенах був такий, з духами, знається, там от, близький до. До Бога небесного, скажімо так, до невидимих невидимого світу. І от народ, значить, каже: уже в усіх навколо є царі. А ми тут як пасемо задніх, ми теж хочемо, щоб у нас був цар красивий, ми йому золоту кальчугу зробимо таку. Він буде попереду нас виходити на війни. Тобто збирати народне ополчення і вести як в Атах, воювати. Бо сусідні племена набігають, забирають нас городи від. От і, і Самуїл жахнувся цієї думки і сказав, який великий гріх ви зробили. Тобто він там побивається, і навіть каже: а в євреїв там два дощу ранній і пізній. На, на початку ну на значить, коли урожай садиться, і перед збором там пізній дощ, це дуже важливо. Немає там у них річки, Ніл, Там. І от він каже, що а зараз середина літа ніколи не буває ні дощу, ні грози. Але щоб ви знали, наскільки страшний гріх ви зробили, природа змінить. Ход подій, і зараз буде гроза і дощ. Ну загримить. І загриміло, і весь народ став жахатися, рвати там одежу, волосся. Що ж ми зробили? Як ми прогнівали Бога Небесного? Що ми попросили собі царя? Але врешті-решт, ну, от така от історія, що це щось страшне і сумне, бо в них були клани. Ну як от, у Кельтів там клани там, О'Ніл, там, Охара, і були, в кожному клані були свої патріархи. Свій патріарх. От ми читаємо, там були там, сини Рехава, яким батько заповів, ви не будете жити як інші євреї, не будете виноградників, мати, не питуєте вина, а будете жити як наші пращури, пасти кіз. От і вони, от з покоління в поколінь, чтілі завіт, значить, патріарха свого, і тут раптом, оце цар, і це не поміщалось в голову, але історія диктує своє. Тобто, монархія прийшла на зміну первісно-родовому, первісно-общинному укладу життя? Ми зараз повинні зупинитися. Обов'язково. Я дуже вдячна, що ви дуже, дуже цікаво переказали ось цей фрагмент. Да? А на що я тут хочу звернути увагу? Це як, знаєте, відповідь тим, хто говорить: ну, царя ж Бог ставить, да? цар же Бог ставить. Ну, по-перше, в вашій історії ми побачили, що коли Ізраїль, по перше, попросив собі царя, то це було сприйнято не як. Гарний вчинок, да, логічний вчинок. А навпаки, це навіть сам Бог засуджує. Да, тобто там є ж і через пророка пряма мова, що Бог говорить: ви попросили собі царя, і буде вам за це, ось будете певно виконувати е, повинності. повинності <гум> да. а, але ж це тут перше, е, і на що треба звернути увагу? Царя давав е, саме як від своєї волі лише одному народу Бог. Це був Божий народ, да? Тобто ця історія вона існує в контексті інших народів. Це ж Біблія про це говорить. Тобто, ось цей цар від початку, це не воля була Бога, щоб був цар. Це Божий народ попросив собі царя. А чому я роблю таку, такий вступ? А попросив він царя за аналогії до тої системи, яка вже діяла за межами. Божого народу, да? тобто виходить насправді паралельно з тим, як історія Ізраїля розвивалася, да? як вони дійшли до царя, паралельно йшла історія, як створювалися держави інших народів. Тобто, говорити, що воля Бога, щоб був цар, і цар це ставлений від Бога, це має дуже-дуже багато нюансів в сучасному. Контексті і не відповідає реальному стані стану розподілу владних повноважень, але знову ж таки я повернуся тепер до тої історії. А як же цар світський? Не будемо поки що стосуватися ну говорити саме про біблійний путь, да як цар у божого народу з'явився. Я хотів все теж одинару, ремарку сказати, що ми, в принципі, ну як тут теж все це дискусійно, тому що є, наприклад, якийсь цар, ні звідки Мельхіседек. Він цар міста Салім або Урушаліму, або Євус його там називають, і Авраам йому приносить десятину віддає, а той його благословляє. І потім в посланні до євреїв сказано, що без всякого ж прикаслов'я, там як там більше меншого благословляє. Тобто, хто це? Ну, за, за легендами, це міг бути там сиф, якийсь там чи якийсь там древній патріарх, але ми не знаємо. Але знаємо, що він був царем, царем міста держави. От і він праведний, і там почину Мельхиседека, ти первосвященник. Тобто, він цар і, і жрець в одному лиці, цар і священник. Хто це ну він, як невідомо, звідки так. Ну, якщо ми говоримо про те, що це жрець, то відповідно ми розуміємо, що жрець це е, представник іншого трішки царства, да не Божого царства. Ні, ні, ні. Ми не знаємо тут, тут, Авраам. Авраам при... дає йому десятину і сказано, що він цар правди і цар миру, тобто він якийсь праведник. І він благословляє його іменем свого бога, каже ти іменем Ель Ельйона, якому ми поклоняємося. І Авраам нічого не каже, що я не прийму, я іншому Богу вклоняюся жодного заперечення. Ну не буду дискусії питання торкатися. таркатися. Звичайно, це можливо як тема іншої розмови, але я знову ж повертаюся вже третій раз до цієї до історії, бо в історії заховано дуже дуже багато джерел сучасних проблем. Від того, що ми не вчимо історію, на жаль, і не знаємо, я все-таки повернусь для пояснення, як царі отримували владу і ставали царями. Тобто, я вже зазначила, що це сталося тоді, коли вже були сім'ї і економічні відносини між людьми. Що відбувалося далі? Далі, коли люди наповнили світ, почали виникати певні конфлікти інтересів стосовно матеріальних ресурсів і землі. І що відбувається далі? Далі відбувається ну, логічний процес. Що відбувається? Вони розуміють народи, що треба захищати свої території. Якщо кожна людина буде боронити свою землю, тобто буде воїнів, ну це не дуже рентабельно, скажімо так. Це невигідно, це порушує звичайний уклад, уклад життя. І тому виділяються в окрему групу люди, які... Займаються виробленням матеріальних благ, і в окрему групу виділяються воїни, які це і взамін за те, що вони захищають, вони отримують матеріальні блага. Поступово а, формується військова еліта, і в цій військовій еліті, як правило, теж є людина, яка, а, які віддають владні повноваження вже ці воїни. Тобто, відбулося як, яким чином, що народ віддав владні повноваження зборонити землю. Воїнам, а воїни серед себе виділили е, вождя да, або якогось е, князя. Угу. І ось цей князь, він тоді е, ну, как в собі починає втілювати найбільшу владу да, в, ць, ну, в, ць, в цьому контексті, в цьому суспільстві, у цього народу. Е, з часом що виходить, ось князь, він е, наче стає володарем певної території, за е, наданими йому повноваженням. Поступово ось, через віддаленість у відсторії, князь почав забувати, що ці повноваження він не отримав від народження, да? він не отримав прямо від Бога. Да? Звичайно, Бог все контролює, але в принципі, в принципі ми розуміємо ну, саму суть процесу. Тобто він став князем на основі наданих йому. Повноважень, якщо дозволити, буквально одна ремарка, щоб було зрозумілі, що наприклади України запорожці, січі, Запорізька Січ, зокрема, Січі було багато. От і з кожного села, тобто, звідти приїжджають і закликають хто хоче, значить, і беруть міцних хлопців. Вони йдуть на січ, а там різні коші. В кожному коші свій офіцер, свій кошовий, обраний, якого обирають з поміж себе. Можливо, там він краще за всіх скакає на коні, там, чи влучно з лука стріляє, там, чи з рушниці. Кошовий атаман. А уже з цих кошових, коли потрібно йти в якийсь похід, обирають гетьмана. Хоча там багато різних є е, посад, є там писар там, і так далі. Якийсь скарб, скарбничий, підскарбничий там от, і обирають, напевно. Е, от як Саула, до речі, він був як ватаг народного ополчення. На, налетіли. Ці, хто там був? Филистимляни, народи моря. І все збирає на народне ополчення. Як він робить? Він порубав своїх бугаїв і сказав: так буде з бугаями тих, хто не піде з Саулом, значить, бороти, боронити свій край проти филистимлян. Ну, і розіслав ті всі шматки в різні коліна там і так далі. От. Але Кошовий може цей гетьман може не захотіти складати цю булаву після того, як сходили там кудись. Перемогли, повернулись, але ж хочеться. Ну, влада така штука. Хочеться, хочеться важко, да. важко розлучатися. І що до речі, що робили козаки? Козаки запорозькі, коли гетьман йшов іншим шляхом і вже не. Не відповідав владним повноваженням, які надано йому козаками, вони його запросто могли і змістити. Тобто, в принципі, можна сказати, що якраз цей приклад це приклад однієї з перших демократичних країн в Європі. Ось якщо вже знову ж таки більш ближче до нас історію згадувати. Да? Дякую, гарний приклад про запорізьких коз... козаків. нам є чим до речі гордитися, і ось цей досвід. Козацької держави, можна сказати, да? на, на певній території, це цікава історія і для істориків, і для сучасників. Добре, але я вас перервав. Так. Да. ну, Не те, що перервали, ви в принципі цікаві робите зауваження, цікаві приклади наводите, а просто я хочу якось так. Взяти до як до якої ж думки я вела, да що ж це за навіщо нам історія в даному випадку? Це стосується ставлення до влади як до політичних, до політичного інституту. В принципі, виходить, що формально Україна і український народ, ми живемо ми живемо в демократичній державі, да? і у кожного з члена цієї держави є владні повноваження. І важливо пам'ятати, що ось цей історичний шлях, який я описала, що ось божому народу в деяких, ну в більшості випадків, да, цар ставав царем по Божій волі. Але ж Біблія описує випадки, коли ця влада була не від ну не від Бога, як скажемо. Вся влада, якщо взагалі про владу як інститут говорити від Бога. Але якщо говорити про конкретного царя, то тут треба розмірковувати, бо можливо, Бог дав, але ж були випадки описані, коли влада була незаконною, да? незаконно цар ставав, попри Божу волю, він ставав царем, але потім його прибирали. В той же час, ось історія Божого народу, вона відбувається на тлі. Загальної історії, світової історії. І ці історії в дечому так, знову ж таки, з вашого прикладу, вони перетиналися. Так? Особи наділеними владними повноваженнями, вони взаємодіяли. Але нам, як сучасникам, навіщо ця інформація? Щоб розуміти, що відповідальність є на кожній людині, що президент це поважна особа, через що? Через те, що він є, йому надали повноваження більшість суспільства, так? більшість суспільства. Але це не цар. Так? І якщо знову ж таки президент не маю на увазі конкретно людину, але взагалі як представник інституту певного він чинить неправильні дії, то ці повноваження в його вже стають недійсними. Тобто, якщо він не йде, ну не служить своєму народу. Відповідно до взятих на себе зобов'язань, то цей народ може свої повноваження відкликати. І е, ніякому разі не можна говорити, що цар це ставленик Бога. Сучасний, ну, тобто президент це ставленик Бога. Можна говорити про царів як ставленників богів, Бога, якщо це стосується історії Ізраїля, там є конкретні описані історії. Да? Коли... Мені здається, це від погляду залежить. Тобто, в принципі, ми бачимо, що спочатку вони ну, цей Самоїл в штики приймає взагалі саму ідею. Тобто він каже, що це вже гріх. Взагалі, сама концепція, що буде хтось один, от якийсь цар рядити всім народом. Він не міг з цим змиритись. Він каже: Ні, ну є судді, є там патріархи, ну голови кланів, оцих колін не треба цього. Це взагалі все порочно в корні. От а пізніше нас вже переконують, що. Не було царя у Ізраїля, і кожен діяв, що хотів. Мов, Мол, от не було царя, і бачите, що було, і що відбувалося. Тобто це все трактовки. Різні автори, різні люди, вони по-різному на це дивляться. Хтось хвалить е, свого царя. Так само і в інших народів. І в євреїв були погані царі, і в сусідніх народів були хороші. Ну, насправді хороші, які от розшибалися в ліпь, щоб всім було добре. І про них е, ну, різні народи там, зберігають вдячну пам'ять через віки. Про якихось благословенних царів, які от служили дійсно народу. Але в принципі я різниці не бачу. Я бачу принцип, ми живемо селом, у нас виникає якась проблема, ми її мусимо вирішувати. Але хтось ну, або має повести на полювання е, якийсь слідопит, або якийсь шаман має війти в транс і значить сказати, що нам сіяти е, е, цього року, що виросте, що ні, і так далі. Тобто хтось має взяти відповідальність. І ну, бути ватагом в рішенні конкретної проблеми, і і назвеш ти потім його царем, чи назвеш ти його кошовим, чи гетьманом, чи князем, чи ще кимось, це вже не так важливо. Це дуже важливо, це дуже важливо і не від погляду залежить. Якщо б це залежало від погляду, ну чесно кажучи, ми б ніколи наше суспільство не домовилося б. Це не залежить від погляду, бо е, якщо ми вже торкнулися влади. То влади, як вже як держава, якщо говорити, супроводжує дуже дуже багато інститутів, тобто які обслуговують різні сфери життя. І е, тут не погляд, а владні повноваження. Ось на це треба е, дійсно прослідковувати, і це є об'єктом, навіть е, в як це сказати, в вирішенні е, щоденних питань, тобто, все регулюється законодавством. Ми це не бачимо, це не написано владні повноваження, не владні повноваження, закон це теж опис владних повноважень. Тобто, в центрі всього владні повноваження. І е, якщо ми як люди віруючі, ми розуміємо, що крім законів фізичного світу, також діють духовні закони. І, е, наприклад. Е, Розуміння, ну, може, такий приклад, не знаю, ну чомусь він мені прийшов на думку. Ну, він актуальний, тріш, трішки гострий. да, е, Говорять, що ну, зараз йде війна, да, і християнам українським можуть так сказати: Ну, треба слухати царя, треба слухати владу. Е, Причому вони чомусь е, так підозрюють, ну, я підозрюю, що вони мають на увазі. Ну, що треба слухати їхнього царя, да? і тут тоді важливе питання: а у кого є влада? Кого повинні слухатись українські християни? Якого царя повинні слухати українські християни? А вони не повинні слухати царя. Навпаки, цар повинен прислухатися і враховувати думку народу, який надав йому владні повноваження. І ще раз наголошу, що в основі ще до владних повноважень воля кожної людини, і від волі кожної людини залежить якому суспільстві вона зрештою через якусь проміжок часу ця людина, її родина і, і його діти, правнуки будуть жити. Починається все з реалізації волі людини. І якраз ось ця концепція, що треба покладатися до президента чи покладатися на іншого керівника, як його назвати можна інакше, по-різному ж називають. І тут якраз проблема. Бо в сучасному житті повноваження вже інші. Зовсім інші шляхи отримання повноважень, але люди в своїй свідомості чомусь залишилися на ось такої на, мабуть радянській точці зору, що керівництво воно знає краще, його треба слухатися, і твоєї думки ніхто не збирається. Прислуховуватися, але це ця позиція вже не наслідок розвитку інституту влади, а наслідок ну недорозвинених, мабуть, соціальних інститутів, коли люди просто не беруть на себе, ну не розуміють свою відповідальність і віддають цю відповідальність іншим людям. Бо якщо навіть взяти ну, статистику по участі в виборах. ось є президент, але чи кожна людина реалізувала своє право? Вибрати президента не дуже на останніх виборах, на жаль, не дуже велика кількість людей е, прийняла це навіть не, не більшість. Тобто, коли ми говоримо про там, 25%, да, це ж не від половини, е, ну тобто не від 100% мешканців України. І, але це влада законна. Чому? Тому що хто хотів, то той свої е, права реалізував, а хто не захотів. Їхні права реалізували тоді інші. Суспільство Це просто... так Свідомість суспільства. Суспільство просто не готове. Був цей радянський союз, ніхто нікого не питав. Там ЦК КПСС там вибирала цих генеральних секретарів. От вола ця там геронтократія, чи як там її називають. От і людина сучасна, от, ну того тієї закваски, так би мовити, вона думає, та все одно там. Будуть підтасовки ці фальш... фальшування якісь там. Ми стільки про це чули. до того ж, я не знаю. Їх там 40 кандидатів, вони всі обіцяють золоті гори, але ж я знаю, що буде так, як завжди. Як тільки воно дорветься, то е... тільки пам'ятай, як звали там всі ці обіцянка, цяцянка і як то кажуть, над вищим ще вищий там туди не нужна. Але ділять, дивіться, там, те, що ви податки. описали, на жаль, я згодна. Це реальність. Але де ця реальність описана? Це в Слові Божому ця реальність, чи в законодавчій базі ця реальність? Виходить просто влада, ось те, що цінне. Воно було кинуте ось на призволяще, кинуте під ноги. Хто хоче, використовує. Так? Право, волю свою реалізувати є у кожного представника України. Ну, як мінімум, в Україні це, це було, це нормально було все. Але чи. Кожен українець використовується? На жаль, ні. І, звичайно, є влада. І якщо вона валяється, вибачте, під ногами, її хтось підбере. Або військова еліта, або, скажімо, люди, яких є статки, якісь, так? тобто економічні якісь аргументи да, будуть використовувати. Але хто ж нам винний, що ось влада, з точки зору і Божого закону, і людського закону, вона належить народу? І не треба от шукати винних. Ось ми живемо в такій реальності, але ця реальність, вона нас, наслідок наших вчинків. Ну, наших я маю на увазі не лише себе, а й моїх батьків дідусів. Да, і так, так далі. Влада належить народу, народ виходить на майдан, і снайпери по чиємусь наказу розстрілюють більше сотні людей. І здається, нікого не засудили і досі. Тобто, і так подумаєш, може краще сидіти в кутку довше. Про, про дві дірочки, а будеш рватися до влади як представник народу. Хто його знає, як до цього поставляться? А, світ цього. Ось саме тому Майдани і сьогоднішній спротив України а, вразив світ. Бо, виходить, не все так погано. Та? На ментальному рівні. чи... Я не знаю, як так склалася, чи божа ласка така, що незважаючи на те, що ви описали, що дійсно ми живемо в трошки, от в такому світі, коли людина думає, що від неї нічого не залежить, але коли дійсно виникали важкі ну, такі нестандартні ситуації, да? коли були явні порушення волі виявлення народу, то народ український повставав, і саме через це і Європа, і всі інші країни вони дивувалися. Що у нашого народу є здатність все-таки об'єднуватися. Можливо, це е, наслідок ось того козацького, козацької державності, да, якось до нас дійшли її, е, можливо, якісь елементи. Не це не витравила сотня, сотнями років. Це ж передається е, не лише в, в письмовому, письмовому вигляді, а десь на е, рівні виховання. Да? Ось це патріотичне виховання звучить якось так е, дуже голосно. Але що таке патріотичне виховання? Це розповідь про історію свою, це е, виховання поваги до самого себе як представника певної держави. І це насправді Україна в цьому плані вражає світ. І зараз е, теж е, дуже цікавий момент, і тут теж є влада, влада народу. Е, народ Хоче мати свою державу, він не хоче йти іншим шляхом, і тому ось це вилилось у спротив, а все ж дійсно могло піти іншим шляхом. І це вже був знову ж таки вибір народу. Так як є, так воно і є. Подобається це комусь чи ні, але все відбувається так, як воно відбувається. Ми сьогодні в програмі Я і Ми Суспільні технології з Наталією Чесниковою розмірковували і трішки дискутували навіть на предмет влади. Що Можна ще трішечки. Я додам просто без цього елемента. Наша передача буде неповна. Просто ось ми, можливо сказали якісь факти, які людей вели. Ну чи знаєте, чим більше знаєш, тим важче зорієнтуватися. Бо коли ти нічого не знаєш, не замислюєшся, ну так простіше. Чим більше знань, тим здається складнішим життя. Насправді ні, треба ось я можу дати таку одну пораду. Як розібратися у всіх владних повноваженнях, кого слухати, кому не слухати, у кого є владні повноваження, у кого нема, є дуже простий прости принцип: є так звана ієрархія правових сфер. А Бог, особистість. Сім'я, церква, держава. І кожен рівень він, попередній він важливіший, ніж наступний. Наприклад, Бог особистість. У Бога владних повноважень над людиною більше, ніж особистості. Правильно? Але в той час, якщо дивимося іншу пару, особистість сім'я, на першому плані особистість тобто у людини більше влади розпоряджатися самим собою. Далі йде сім'я. Церква, інтереси сім'ї чи церкви. Ну, тут, до речі, іноді міняють місцями, говорять, ну, церква попереду повинна бути. Не, ну, це якщо написано дівчина. Хтось багатий може дівчину свою не видавати заміж, наприклад, він її може присвятити Богові, і вона буде ангелоподібне життя вести як черниця, диякониса. Ми нещодавно про це говорили, служити навіть з єпископом там. Ну, це ось єдине, що ось, знову ж таки наголошу про цю схему: Бог, особистість, сім'я, церква, держава та інші інститути. І що відбувається, якщо навіть е, візьмемо ну, рівень сім'ї. Якщо, наприклад, чоловік б'є жінку, але він чоловік, але е, є ще більші повноваження, її е, людська гідність, да? тому, можна сказати, вона не повинна коритися, коли чоловік її щось змушує чи б'є. Бо її повноваження як особистості більше, ніж їхні повноваження як сім'ї. І те ж саме, якщо держава порушує якісь е, Принципи, закладені Богом, чи церквою, чи ваші власні переконання, значить, ви не зобов'язані їх виконувати. Ось скаже, наприклад, там держава: все, Бога не можна слухати. А тут на різних рівнях вже є суперечність. Тобто є церква, є сім'я, є особистість і є Бог. І, звичайно, Бога в першу чергу треба слухатись. Да? Тому тоді виходить. Як в Біблії написано, так? як апостоли сказали, хіба нам личить слухати більше Цезаря, ніж Бога? Так? Тобто тут виходить так, що ось така ієрархія правових сфер вона дозволяє визначитися, коли можна сказати, зупинитися і вже не коритися якимись наказам, словам, законам. бо... Ця ієрархія, вона встановлена, в принципі, Богом, можна сказати, що Бог особистість, сім'я, церква, держава. І на кожному рівні є е, свої сфери, свої, скажімо так, теми, які, е, на яких вже у рівнях вже вирішується, слухати, не слухати, влада це чи не влада. Дякую, пані Наталя. Це дуже слушне зауваження. Ми е, були в програмі Я і Ми, Суспільні технології. До нових зустрічей. До нових зустрічей.